транспортні картки на зміну готівці. Чернівецьке тролейбусне управління запроваджує новий вид безготівкового розрахунку. Окрім пільгових та учнівських транспортних карток, можна буде отримати і загальну. Транспортна картка собою представляє єдиний електронний квиток. Це багатофункційна картка, якою можна буде користуватися в громадському транспорті. За словами директора тролейбусного управління, карту невдовзі можна буде використати і в інших соціальних проєктах. Однак що це за проєкти, в комунальному підприємстві поки не повідомляють. Вона буде носієм електронного квитка, в подальшому її можна буде реалізовувати в інших соціальних проєктах. Така транспортна карта обійдеться чернівчанам у 200 гривень. З них 30 гривень – це вартість самої картки, а 170 – залишок на поїздки. Звичайні та студентські картки планують реалізувати через мережу магазинів, у водіїв тролейбусів чи у служби контролю на лінії. Поповнити їх можна буде на касах, у магазинах чи через термінали. Учнівські видаватимуть у школах персонально на дитину. Вартість за поїздку при використанні загальної карти залишається незмінною. Вартість поїздки залишається встановленою рішенням виконкому, зручно тим людям, хто звик користуватися готівкою, для того, щоб не стояти в черзі там до водія, не шукати решту. Попри впровадження нової безготівкової системи, спеціалізованих валідаторів усе ще не вистачає, каже директор Чернівецького тролейбусного управління Петро Лисак. Ще недостатня кількість валідаторів, ми закуповуємо надалі валідатори. Потрібно ще близько 120 валідаторів. Директор управління запевняє, новий спосіб розрахунку унікальний і немає аналогів у жодному місті. І справді, чернівчан примушують до безготівкової оплати, але вже півроку влада не може встановити у транспорті валідатори. Як наслідок, пасажирів масово і безпідставно штрафують. Безготівкова оплата вже впроваджена, тому що способів оплати вже дуже багато. І зараз з'являється картка, це основний, скажімо так, продукт, який електронного квитка. А на сьогоднішній день ми запровадили вже таку кількість видів електронного квитка проїзду. Ну, ще в жодному місці немає таких можливостей придбати квиток. У дійсності безготівкова оплата працює з перебоями, а кондукторів уже звільнили. Відтак розраховувати пасажирів змушені водії під час руху, наражаючи на небезпеку життя чернівчан. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.